Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні, за прогнозами метеорологів, погода буде мінливою. Грозові дощі пройдуть скрізь, також можливі прояснення. На півдні та сході країни збережеться сонячна малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься в межах від 28 до 34 градусів тепла. Переважатиме північно-східний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропонують дізнатися за мить. У центральних областях України переважатиме сонячна малохмарна погода. Опади пройдуть у Вінниці. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 30 до 33 градусів. Термометри у Вінниці покажуть 30-32 градуси. 31-33 очікується у Кропивницькому та Черкасах. На півдні країни погода буде сонячною, можлива слабка хмарність. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 28 до 33 градусів. Термометри у Запоріжжі, Миколаєві та Одесі покажуть 31-33 градуси. 30-32 тепла буде у Херсоні. У Сімферополі повітря прогріється до 28-30 градусів. У східних областях України переважатиме сонячна малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 31 до 34 градусів. Отже, ртутні стовпчики термометрів у Дніпрі, Луганську та Харкові покажуть 32-34 градуси тепла. 31-33 покажуть ртутні стовпчики у Донецьку. На заході України погода буде мінливою, грозові дощі чергуватимуться з проясненнями. Температура повітря загалом коливатиметься від 28 до 32 градусів. Термометри у Львові та Івано-Франківську покажуть 28-30 градусів, 29-31 буде в Ужгороді та Луцьку. Вдень у Чернівцях, Тернополі та Хмельницькому 28-30 тепла, 30-32 у Рівному. На півночі України скрізь пройдуть грозові дощі. Температура повітря загалом коливатиметься від 30 до 33 градусів. Отже, термометри у Києві, Житомирі та Сумах покажуть 30-32 градуси. 31-33 має бути у Чернігові. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині переважатиме сонячна малохмарна погода. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 26 до 30 градусів тепла. Про погоду у Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді, Шишаках, Диканці та Решетилівці зафіксують 27-29 градусів. Метеорологи прогнозують погожий сонячний день. Температура повітря у Машівці, Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині становитиме 28-30 градусів. День буде ясним, сонячним. Термометри у Карлівці та Котельві зафіксують 27-29 градусів. 28-30 буде у Чутовому. В день у Зінькові 26-28 тепла. Переважатиме безхмарна сонячна погода. Температура повітря в Оржиці та Глобиному становитиме 27-29 градусів, 26-28 у Семенівці. В день у Кременчуці та Горішніх Плавнях має бути 28-30. Погода буде сонячною, малохмарною. Термометри у Гадячі, Лохвиці, Лубнах, Порятині та Гребінці зафіксують 27-29 градусів, 26-28 буде у Чорнухах. Переважатиме ясна сонячна погода. У Полтаві у середу 12 червня за синоптичними прогнозами очікується сонячна малохмарна погода. Температура повітря по місту вночі становитиме 17-19 градусів. Вдень очікується 32-34 тепла. Вітер буде північно-східним 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 11 червня 1910 року народився французький океанограф-мандрівник Жак-Ів Кусто. Знаменитий дослідник світового океану, фотограф, режисер і винахідник. Про результати експедиції Кусто розповідав у своїх книгах і фільмах. Удостоєний численних нагород, включаючи орден Почесного легіону, Жак-Ів Кусто залишився у пам'яті людини тільки як енергійний і невтомний дослідник, а як великий гуманіст, пристрасний борець за збереження океанської фауни, чистоту океанського середовища. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».